Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Олександра Мотузяника, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Колеги, вітаю всіх. До вашої уваги огляд основних подій, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Луганський напрямок. У Станично-Луганському районі противник здійснив 3 обстріли біля залізничної станції «Донець». По одному вранці, вдень і ввечері. І найпотужнішим був саме третій, він тривав близько 2 годин. І при цьому противник застосовував різні типи озброєння. І зазначимо, що там українські війська були змушені відкрити вогонь у відповідь. І також вчора ввечері сталося 2 синхронізованих у часі збройних інциденти в районі населеного пункту Кримське. Близько 10 хвилин окупанти обстріляли 2 наші різні опорні пункти. У Новотошківському по українських позиціях вели вогонь ворожі снайпери і також мінометний розрахунок ворога. І при цьому противник випустив близько 12 мінометних боєприпасів. У Попаснянському районі з боку противника відбувся один 20-хвилинний обстріл в районі населеного пункту Новозванівка, і при цьому окупанти застосовували АГС. Всього ж за добу на Луганському напрямку зафіксовано 8 випадків порушення режиму припинення вогню. Донецький напрямок. Основні бойові дії вчора там розгорнулися на ділянці фронту Кам'янка, Авдіївка, Шахта Бутавка. Саме на цей 5-кілометровий відрізок вчора припало 3 четверті обстрілів з боку ворога. І обстріли з боку противника почалися там після 10-ї години ранку і значно посилилися ввечері, перейшовши у безперервний режим тривалістю 6 годин. Традиційно окупанти застосовували міномети і також активізувалися снайпери противника. По одному ворожому обстрілу вчора зафіксовано у Троїцькому, Зайцевому і Верхньоторецькому. І важке озброєння при цьому противник не застосовував. І в районі Донецького аеропорту вчора було спокійно. Таким чином всього 12 разів противник порушив режим тиші на Донецькому напрямку за добу, що минула. Маріупольський напрямок. Бойовики активізувалися у Мар'їнському районі. У другій половині дня між 17 і 22 годинами ворог здійснив 3 мінометні обстріли у Красногорівці і Мар'їнці. Кожен з них був достатньо потужним, і загальна кількість випущених мін налічує близько 40. І також зазначимо, що українські війська були змушені двічі відкривати вогонь у відповідь. І незмінною залишається обстановка на півдні Маріупольського напрямку. Противник там обстріляв близько 10 українських передових опорних пунктів, при цьому застосувавши легке озброєння, зокрема снайперське, а також вогонь бронетехніки і міномети. І найбільша кількість обстрілів сталася у Чермалику та Водяному. І також бойовики один раз порушили режим тиші в районі населеного пункту Березове, що у Волновацькому районі. Таким чином, всього за минулу добу на Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші 15 разів. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих у лавах Збройних сил України не було. 2 військовослужбовців зазнали поранень і бойових травмувань. І також інформуємо, що у лікарні міста Дніпро вчора помер військовослужбовець Збройних сил України, який дістав важке поранення голови під Авдіївкою 30 травня. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким померлого воїна. В оперативно-тактичному угрупуванні «Донецьк» тривають заняття з тактичної медицини. Досвідчені інструктори розповіли та продемонстрували дії військовослужбовців щодо надання першої медичної допомоги на полі бою. Під час практичних занять кожен учасник мав можливість особисто виконати 10 ситуативних завдань під наглядом інструкторів. Тим часом на території Рівненської АЕС відбулися антитерористичні тренування. В навчаннях взяли участь представники Служби безпеки України, Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій України,
а також військовослужбовці Національної гвардії і Збройних сил України. За легендою тренувань, на територію України проникли кілька диверсійних груп, які планували скоїти диверсії на атомних об'єктах та серед мирного населення. І учасники тренувань успішно виконали всі поставлені перед ними завдання. У Харкові військовослужбовці Національної гвардії України взяли участь у навчаннях і тренуваннях гаубичного артилерійського дивізіону. Під час занять гвардійці відпрацювали підготовку гармати до стрільби і маршу, а також ведення вогню із закритої вогневої позиції. Друзі, і на сам кінець, через контрольно-перепускний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке на виїзд до тимчасово окупованих територій прослідувало 13 вантажних автомобілів від місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Автівки перевозили для мешканців Донецької області продукти харчування, гігієнічні набори, медикаменти та будівельні матеріали загальною вагою 222 тонни. Це поки що вся інформація. Якщо є запитання, прошу. Дякую вам. Чи є запитання? Якщо запитань немає, дякую вам ще раз і на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу.